Доброго дня тим, хто до нас приєднався. Наразі лише актуальна інформація станом на день 12 лютого. Я Анастасія Литвин. Далі про таке. Знищили позиції ворога. Українські військові продовжують ліквідовувати пункти дислокації противника. Димова завіса або чому Російська Федерація скликає засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні. А також про перші суттєві прибутки від розмитнення євроблях. Загибель просто неба. В Харкові перехожі стали свідками моторошної картини. На вулиці Вокзальній вони виявили закривавлене людське тіло. Чоловік лежав поруч із припаркованим на узбіччі автомобілем. Люди одразу викликали поліцейських. Вартові закону одразу обстежили місце злочину, визначили, що смерть чоловіка має всі ознаки убивства. Загиблим є 55-річний харків'янин. На тілі чоловіка були виявлені різані рани в області шиї. За попередніми даними, чоловік віком 25-30 років, одягнутий у куртку темного кольору, причетний до скоєння вбивства водія транспортного засобу «Хюндай». Слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Тим часом на столичному бульварі Лесі Українки цієї ночі стріляли, пустили хід зброю поблизу ресторану «Бенджамінс Шейкер». На місце події оперативно прибули кілька екіпажів патрульної поліції. Поблизу закладу копи виявили кілька гільз від рушниці 12-го калібру. Також поруч з рестораном знаходився білий седан «Мерседес» на транзитних номерах, біля якого постійно вартували патрульні. Вони підтвердили інформацію про стрілянину, відзначивши, що постраждалих в цьому інциденті немає. Згодом стало відомо, що вогонь відкривав нетверезий власник «Мерседеса». А їм ще досі видніються страшні картини з війни. 14-15 роки, коли точилися запеклі бої за Широкине, що біля Маріуполя. Це була одна з найгарячіших точок в АТО. Жителі, аби уберегти своє життя, вимушено покидали свої домівки. Уже четвертий рік переселенці далеко відомі і все ще не можуть повернутися в рідні стіни. Як змінилося їхнє життя в новому місті? Дивимось. Горіли дома. Горіли дерева, сипались стекла з окон. Ви знаєте, ми в підвалі сиділи, невозможно було сидіти, свічки гасли, тому що сильно стріляли. До війни це був невеликий курорт на березі Азовського моря. Зараз тут руїни. Порожні вулиці, покинуті будинки, школи, розбиті вікна, сліди від куль і осколків снарядів. Час наче зупинився. Переломним моментом було 24 січня 2015-го, коли ворог з градів атакував мирні райони Маріуполя. Тоді загинуло 30 людей. Усе це не на екрані телевізора, а вживу бачила 84-річна Лариса Рябцева. Жінка з острахом згадує пережити. Вона разом із донькою під постріли покидала дім. Взяла лише документи. Додому планувала повернутися за 3 дні. Утім, уже минув 4-й рік, а можливості повернутися у рідну домівку досі немає. От добіжимо до цього кустика, віддихнемо і опять. А тут почала стрільба. І ми до першого домика добіжали, потім я кажу, ти сиді, я пойду іскати машину, щоб нас вивезли в Широкине. Зараз жінка живе в орендованій квартирі, а в підвалі її рідного дому ще навіть залишилися банки з консервами. Додому Лариса не їздить, їй світлини хати показують військові. Ящики повитаскували. Все забрали, що можна було забрати. Без власного будинку залишилася і Олена Антонова. Як і більшість мешканців Широкиного, вона виїхала з села у лютому 2015-го. Колеги і друзі допомогли житлом у Маріуполі. Дали навіть одяг та посуд. Спогади про минуле лякають жінку і досі. А коли ми вже попали сюди, після всього того, знаєте, зараз я боюсь всього. Я боюсь на Восточне їздити. Мені от просто тупо страшно. Я не знаю, у мене внутрі так все зжимається, скукожується. Я боюсь туди їхати. Там не стріляють. Широкине і нині зона бойових дій. Тут чи не щодня точаться запеклі бої. Українські військові стримують проросійських найманців, які хочуть панувати на цих висотах. Новини, правда, тут. Знищили позиції ворога. Днями українські військові зі складу частини є з'єднання. Операції об'єднаних сил на Донбасі знищили дзот бойовиків в районі Яценувацької розв'язки під Донецьком. Укріплення противника горіло дуже довго, яскраво. Відео знищення ворожого дзоту оприлюднили в мережі. Додам, що останнім часом українські воїни регулярно знищують або ворожі позиції, або техніку. Зокрема, кілька днів тому бійці знищили вантажівку проросійських бойовиків, яка була вщент наповнена боєприпасами. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, що противник намагався вивезти з Донбасу арсенал своєї зброї.
Жим штанги-лежачі як спосіб фізичної та моральної реабілітації. Запорізькі ветерани війни проти Російської Федерації вдруге провели турнір з цього виду спорту. Як відбували змагання та якими результатами цьогоріч потішили учасники – далі в нашому сюжеті. Жим, стой. Головний суддя турніру, срібний призер Ігор Нескорених у Сіднеї Євген Олексенко. Завдяки штанзі відновився після тяжкого поранення під час оборони Донецького аеропорту. Тоді лікарі взагалі мали сумнів, чи зможе чоловік ходити. Щоб повернутися на службу, щоб повернутися взагалі до нормального життя, я хотів відмовитися від милиць і від палички. Через це я почав займатися, тренувати ногу, ну, весь організм і ногу особливо. І поступово я зміг добитися до того, що, ну, як бачите, без палички. Тобто це, перш за все, реабілітація фізична та психологічна. Фахівці кажуть, жим штанги лежачі – це найбільш проста і безпечна вправа з арсеналу пауерліфтингу. Її можна рекомендувати не тільки для реабілітації бійців, але й для підготовки молоді до служби у війську. А навантаження там чималі. Уявіть собі, 48 кілограмів один снаряд, а їх треба по нормативу там тонну, мабуть, вони за годину перелопачують. Ну от уявіть собі, який це важкий труд. Разом із бійцями АТО на змагання прийшло чимало молоді. Навіть долучилися кілька дівчат, які також вправно вижимали штангу. Представники військкомату, які регулярно контактують зі звільненими у запас військовими, підтверджують, штанга допомагає їм адаптуватися у мирному житті. Для адаптування це дуже потрібна річ, саме умови, саме колектив, саме спілкування з такими ж, як ти, людьми. І в цьому сенсі так, це дуже слушна річ. Ну, плюс до цього – це здоров'я. Тим більше, що більшість цих ветеранів – це оперативний резерв першої черги Збройних сил. Найкраще досягнення цьогорічного турніру – піднята штанга вагою у 165 кілограмів. За рік ветерани знову зберуться, аби позмагатися в набутих навиках. Новини «Правда» тут. Сьогодні Російська Федерація скликає засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні, розповів про це речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Каже, що задекларований привід росіян – четверта річниця підписання мінських домовленостей, які, зауважу, не виконуються. Українська сторона переконана, що засідання – це намагання відволікти увагу держав-членів ООН від тотальної агресії Російської Федерації на Сході, яку ініціювала Україна. Воно має відбутись 20 лютого, на яке припадає п'ята річниця початку військового конфлікту. Засідання Радбез ООН щодо України мало відбутися сьогодні о 17-й годині за київським часом. Утім, згодом зустріч перенесли на 22-ту годину. Вирішальний день для медичної галузі в Україні. Справу щодо відсторонення Уляни Супрун від посади виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я розглядав адміністративний суд міста Києва. Уже тиждень в країні триває блокада на препарати від рідкісних хвороб, адже без підпису посадовиці ліки не можуть потрапити до пацієнтів. То що відбувалось під стінами та в самому приміщенні суду, а також який вирок винесли слуги Феміди, дізнаєтеся з наступного сюжету журналістів «Правда» тут. Біля будівлі адміністративного суду міста Києва сьогодні було гаряче. Тут і прихильники, і противники Уляни Супрун прийшли відстоювати свою позицію. Що це таке? Два роки чоловік на должності ВО. Загнала нас в такий тупик. Я, наприклад, взагалі не лічусь. Мені лично раніше жилось краще, ніж зараз. Ну, ми хочемо реформи, але ж не такої реформи. Ми чекаємо так, щоб можна було жити на Україні, а не вимирати. Ти дзвониш, тобі голова болить, да, але тебе плохо стало. Скоро не приїжджають. Ну, как, то есть, не эти реформы, а как бы идиотские. Как бы. Обурює активістів також те, що Уляна Супрун має подвійне громадянство – українське та американське. От тільки дивним видається те, що громадськість зацікавилась це питання лише зараз, після 3 років роботи Супрун, наголошують у таборі на підтримку міністерки. Лікарі повернулися до пацієнтів обличчям, тобто вони стали зацікавлені в пацієнтах. Не в грошах, які принесуть пацієнти, не в роботі з 8 до 17 за мізерну ставку, а саме в пацієнті, щоб надати йому медичну допомогу і отримати за це принагідну, достойну винагороду. Нагадаємо, Ігор Мосійчук звинувачив пані Супрун у тому, що її реформа загрожує суверенітетності України. Всі кажуть, що МОЗ нині бореться з корупцією, що закупівля ліків в Україні відбувається прозоро, бо це здійснюють міжнародні партнери.
Це просто знищення української фармакології і української медичної науки. Те, що робить пані Супрун. Підтримуємо, тримайтеся. Дякую, тримаємося разом. До слова, на захист Уляни Супрун стали прем'єр-міністр та президент України. Я бачу тренд, що звинувачують тих, хто хоче щось змінити. Борються проти тих, хто змінює, а не проти тих, хто довів це все до такого стану. Та ані підтримка, ані шалений ажіотаж, що розгорнувся довкола справи, не посприяли її швидкому розгляду. Тож через велику кількість матеріалу слуги Феміду вирішили озвучити рішення щодо відсторонення від виконання обов'язків Уляни Супрун уже 12 лютого. Марина Кирилюк, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Ми розпочинаємо нашу рубрику «Кандидат», в якій розповімо вам про кожного 44 претендентів на пост президента України. Перший на черзі – екс-міністр екології та природних ресурсів України Ігор Шевченко. 31 грудня, як тільки-но розпочала свою роботу Центральна виборча комісія України, о 9:00 прибув екс-міністр екології Ігор Шевченко. На жаль, на сьогоднішній день Конституція не виконується, і я, як президент майбутній, готовий забезпечити виконання Конституції і дійсно реформувати країну. Ігор Шевченко народився 10 січня 1971 року у місті Олександрія на Кіровоградщині. У 1988 році вступив до Національного університету фізичного виховання та спорту України на факультет професійного спорту відділення легкої атлетики. Згодом продовжив навчання у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на історичному факультеті. У вересні 1992-го перевівся на юрфак. У листопаді того ж року у результаті внутрішньоуніверситетського конкурсу був зарахований до новоствореного інституту міжнародних відносин на відділення міжнародного права. У 1995 році вивчав право Європейського Союзу і права людини в Академії європейського права Європейського університету в Італії. У 1996 році переміг у конкурсі на отримання стипендії імені Едмунда Маскі програми Конгресу США «Акт на підтримку свободи» для навчання у Штатах і був прийнятий на юридичний факультет Державного університету штату Міннесота. У 1998 році успішно склав іспит і отримав диплом спеціаліста міжнародних ринків капіталу Лондонського інституту цінних паперів у Великобританії. Ігор Шевченко вивчав державне управління у двох найпрестижніших університетах світу – Єльському та Гарвардському. У 2006 році унаслідок перемоги в міжнародному конкурсі Шевченко став першим українцем, який отримав стипендію Всесвітньої програми лідерства для навчання в Єльському університеті. У 2007 році був відібраний Всесвітнім економічним форумом у Давосі з числа членів форуму молодих лідерів світу для участі в програмі «Глобальне лідерство та державне управління у 21 столітті» у Гарвардському університеті в школі державного управління імені Джона Кеннеді. Та попри чималий перелік дипломів про вищу освіту, роботу на посаді міністра екології та природних ресурсів України, з грудня 2014 по липень 2015 Ігор Шевченко найбільше запам'ятався українцям пошуком коханої. Задля цього політик навіть готовий запустити свій аналог шоу «Холостяк». Не залишився непомітним і його візит на цьогорічний економічний форум у Давосі. З нього чоловік привіз уже славнозвісні шапки. Перший, хто написав, а я також хочу таку шапку, це була моя мама. І хоч ці головні убори не висміяли хіба що ліниві журналісти, сам кандидат із ситуації викрутився. Дещо згодом розповів, що шапки привіз із-за кордону, аби продати, а виручені кошти спрямує на благодійність. Утім, не заперечує, що такі нехитрі маніпуляції пішли йому на руку. Дуже добре і приємно. Що без великих грошей, взагалі без грошей, можна підвищити стрімко, підвищити впізнавальність політика. Та от наскільки підвищилась упізнаваність самого Ігоря Шевченка, ми з вами побачимо уже після 31 березня, коли оприлюднять результати голосування. Та сам політик добре розуміє, шансів на перемогу у нього небагато. Тож він робить ставку на парламентські вибори 2019 року. Новини «Правда тут». 5 мільярдів гривень до пенсійного фонду вже надійшло від розмитнення євроблях. Про це повідомив президент України Порошенко, зауваживши, що до завершення пільгового періоду розмитнення таких автомобілів залишилось 10 днів. За словами гаранта, 5 мільярдів – значно вищий показник, аніж прогнозували експерти, плануючи надходження від дії цього закону до державного кошторису. Це дає можливість нам вирішити питання індексації тих пенсій, які
не були проіндексовані в силу обставин там військових, в силу обставин бюджетних в 15-16 роках. І Володимир Борисович, Андрій Олексійович, я би дуже просив зараз, коли ми вже бачимо попередні позиції, щоб ми підготували і попередньо обговорили пропозиції щодо вирішення питань захисту. Ті, хто в першу чергу зараз постраждав, це пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Тож фіскалів Порошенко закликав перш за все акцентувати увагу саме на пріоритетності розмитнення автівок на євро-номерах, адже це дасть змогу інтенсивніше наповнювати пенсійний фонд. Старі, занедбані і ледве доживають свого віку. Нині Львову можна покататися насправді раритетними маршрутками. Тут, лише підписавши постійні договори, львівські перевізники погодилися суттєво оновити автопарк. Відтак АТП мали б уже в цьому році закупити щонайменше по 3 нові автобуси на кожен маршрут. Чи виконали зобов'язання? Далі продовжать мої львівські колеги. Закуплені ще за царя гороха жовтенькі досі курсують львівськими вулицями. Подорож у такому транспорті частенько буває квестом. Вдасться чи ні доїхати до місця призначення? Та якщо за останні роки в комунальному АТП таки з'явилися нові автобуси, то приватних перевізників лише тепер, після підписання постійних договорів, зобов'язали оновити автопарк. Згідно з постановою Кабінету міністрів, умовами договору передбачено поступове оновлення парку автобусів, які працюють на маршрутах, зокрема до кінця 2019 року. Має бути оновлено 35% транспортних засобів і до кінця 2020 року 50% транспортних засобів, які працюють на маршрутах. Оновлювати рухомий склад львівські перевізники будуть двома способами. Перший шлях – це є капітальний ремонт існуючих транспортних засобів, приведення їх до належного стану. І таким чином вони, отримавши певні капіталовкладення, оновлюються і вони стають як і зовнішні, так і внутрішні більш естетичні і технічно справні. А от другий спосіб – закупівля нових автобусів. Проте цим шляхом модернізувати автопарк перевізники, ймовірно, зможуть лише у другому півріччі 2019-го. На сьогоднішній день транспортні підприємства мають великі боргові зобов'язання, які накопилися з вересня минулого року, з того моменту, коли було піднято питання про підняття тарифу. Для того, щоб йти в банк чи в лізингову компанію говорити про фінансування, потрібно мати позитивні баланси. І допоки приватні АТП не погасять заборгованості, доти нових автобусів містянам не бачити. Та й придбати їх зможуть лише в тому випадку, якщо мірила економіки транспорту, ціна на пальне та вартість автозапчастин і курс долара залишатимуться стабільними. Тільки от чому посадовці львівської мерії так довго чухалися в потилицю, якщо відповідну постанову Кабмін прийняв ще у 2011 році? В принципі, якби перевізник дійсно ще з 2011 року, згідно оцих умов конкурсу, почав поступово оновлювати склад, зараз би не треба було оновлювати аж зразу 35% і доганяти їх через рік до 50%. Чому так сталося, сказати важко. З іншого боку, виникають питання до Львівської міської ради. Ймовірно, що приватники не закупляли нових автобусів, бо не мали жодної впевненості у завтрашньому дні, оскільки працювали за тимчасовими договорами. А міськрада й не наполягала, адже за цей час їй вдалося суттєво покращити автопарк комунального АТП і зробити його лідером перевезень у місті. Та от лише, як завжди, кашу заварили, а смакувати нею ось вже 8 років доводиться львів'янам. Оксана Павлишин, Григорій Сюскін. Правда тут. Чотири людини загинули в результаті падіння американського військового вертольоту в житловому районі Бешикташ на півночі Стамбула. Про наслідки катастрофи повідомив губернатор Стамбула Галі Ерлікая. Аварія трапилася через півгодини після вильоту. Серед цивільних постраждалих немає. Причини падіння поки невідомі. Турецька прокуратура вже відкрила розслідування щодо інциденту. Нагадаю, що 3 місяці тому в турецькій столиці сталася схожа катастрофа. Наприкінці листопада, під час проведення навчального польоту, на житловий район впав військовий вертоліт. І тоді також 4 солдатів турецької армії загинули. У найбільших містах Російської Федерації відбулися марші материнського гніву на підтримку політв'язнів. Лише в Москві протестувати вийшло кілька сотень людей. Не минулось без затримань та провокацій з боку правоохоронців. Тож чому росіяни вийшли на акцію непокори? Про це наш наступний сюжет.
Вихідними у різних куточках Російської Федерації відбулись так звані марші материнського гніву, де, зважаючи на непогодженість із міською владою Москви, кількасот учасників усе ж пройшли центром російської столиці, скандуючи гасла на підтримку політв'язнів Кремля. А поштовхом до масових акцій стало відкриття кримінальної справи проти двох активісток – Анастасії Шевченко в Ростові-на-Дону та Лії Мілушкіної у Пскові. Свободу палін заключеним! Ще 31 січня за громадську діяльність суд відправив Шевченко під домашній арешт та заборонив бачитись із хворою донькою, яка на цей момент перебувала в інтернаті. Ба більше, жінка навіть не змогла попрощатися, коли її 17-річна донечка померла. Саме цей випадок і збурив сотні росіян. Задержували чоловіка за його обвищення, зараз його під домашній арест, коли у неї вмирає дочь в реанімації, це... Это даже не зверство, потому что даже животные, мне кажется, делать не будут. Но как-то на это влиять, и это все, что я могу сделать. Активісти певні, переслідування жінок, а тим паче матерів за те, що вони хочуть кращої організації держави і суспільства для Росії, стало вже буденністю. Злость, ненависть, обида, безысходность от того, что происходит какой-то вопиющий беспредел, от того, что мам сажают под арест. Учасники акції взяли із собою і досить промовисті плакати. Путінго! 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 Ми йдемо маршем, політичним маршем проти політичних переслідувань жінок за наших дітей. Оскільки акція була не погоджена із владою та правоохоронцями, без провокацій та сутичок не обійшлося. Поліція затримала щонайменше двох учасників протесту у Москві. У Петербурзі акція також не була узгоджена, на неї зібралось близько 200 людей. Поліцейські вимагали від учасників протесту розійтися, погрожуючи застосувати фізичну силу і фіксуючи присутніх на камери. Учасники маршу змінили маршрут, йшли вулицями в тиші і без гасел. Проте силовики стали їх затримувати. Відомо про затримання щонайменше 7 людей. Тетяна Попко, новини «Правда тут». Рік скорботи. Батьки вбитих учнів у штаті Флорида згадують минулорічну трагедію. Тоді, 14 лютого, тут сталося дещо страшне. 19-річний колишній учень школи Ніколас Круз, якого раніше вигнали з освітнього закладу через дисципліну, відкрив стрілянину в середній школі міста Паркленд. Внаслідок цього з 20 дітей загинули, а батьки увічі почали боротьбу з хаотичними нападами в американських школах. Ось так, рік тому 19-річний Ніколас Круз повернувся до школи, з якої його вигнали за порушення дисципліни. Як наслідок, 17 загиблих і троє у важкому стані у лікарні. І цей випадок став уже 18-тим за той навчальний рік. І хоч прокурори клопотали про смертну кару, сам Ніколас шантажував, якщо з обвинувачення заберуть пункт про найвищу міру покарання, він визнає себе винним. Лорі – одна з матерів, чия дитина опинилася під прицілом убивці. Того дня її 14-річна донька Аліса пішла на навчання і більше не повернулась додому. Мати у відчаї під час ефіру на одному з американських телеканалів навіть викликала на жорстку розмову самого Дональда Трампа. А згодом вирішила самотужки створити організацію для посилення безпеки у навчальних закладах. Я знаю, що не можу повернути Алісу назад, але я відчуваю, що можу продовжувати йти вперед, намагатися щось змінити. Я знаю, що не можу змінити те, що сталося 14 лютого, але я можу попливати на майбутнє інших людей, запобігти подібним катастрофам у навчальних закладах. Тим самим я вшаную пам'ять моєї Аліси. Зараз кімната, де ще рік тому мешкала Аліса, у тому ж стані, що й раніше. Тут мати зберігає листи друзів до дівчини, спортивні трофеї та форму з номером 8. Вона просто любила кожного. Усе змінюється, кожен рухається, продовжує жити. Але Аліса зупинилася. Інших фотографій вже не буде. Вона не отримує водійські права, вона ніколи не вийде заміж та не матиме дітей. Це дуже боляче. Загалом минулого року у США сталося понад двох десятків схожих нападів. І, на жаль, від такого ніхто не застрахований. Наразі парклендський стрілок Ніколас Круз ще не отримав свого вироку, слідчі й досі опитують свідків та намагаються відтворити події того моторошного дня. Юлія Уланець, новини «Правда тут». Перша партія гуманітарної допомоги для Венесуели нарешті доставлена. Наразі її розподілом займаються медики. Повідомив про це лідер опозиції Хуан Гуайдо. Серед вантажу – дитяче харчування і медикаменти, призначені для вагітних жінок. Тим часом Ніколас Мадуро продовжує зі свого боку блокувати поставки гумдопомоги на знак протесту. Гуайдо натомість визнає, що перша партія – це лише крапля в морі від тої кількості вантажу, яка застрягла на кордоні. У той час, як тисячі венесуельців помирають через відсутність
відсутність продуктів харчування і елементарних гігієнічних засобів, прибічники Мадуро оголосили курс на розвиток туристичного потенціалу задля того, аби таким чином просувати свої товари на світових ринках. Про не менш парадоксальні історії дивіться далі в нашому тематичному огляді. Десятки тисяч іспанців вийшли на акцію протесту у Мадриді за єдність Іспанії та проти соціал-демократичного прем'єр-міністра країни Педро Санчеса. Також вони вимагали відставки очільника уряду та проведення нових парламентських виборів. Протестувальники закидають Санчесу, що він поводиться занадто поступливо щодо регіонального уряду Каталонії та прихильників відокремлення регіону від Іспанії. Іспанський прем'єр запропонував шляхом перемовин зменшити напруженість між Мадридом і Каталонією через тамтешні виступи за незалежність. Нинішня акція у центрі іспанської столиці – найбільша з часів перебування Санчеса при владі, який у червні минулого року очолив уряд меншості. За даними правоохоронців, на протест у Мадриді вийшли близько 45 тисяч людей. У Китаї сталася друга за останню добу масштабна ДТП. Тут зіткнулося понад 100 автомобілів. Щонайменше двоє осіб загинули і понад півсотні отримали поранення. Зіткнення сталося на швидкісних дорогах Сінан-Цянхе і Цянков-Венань в південно-західній провінції Гуйчжоу. Причиною, як виявилось, стала слизька дорога після дощу. Уряд опублікував попередження про ожеледицю на дорогах, однак попередження не надто допомогло. Наразі через негоду ще 10 осіб доставлені до шпиталю у критичному стані. Нагадаємо, попередня аварія зіткнула 23 автомобілі та забрала життя 5 осіб. Зараз же ситуація стабілізується, а рух на швидкісній автомагістралі уже відновили. У бельгійському Л'єжі сталися сутички між супротивниками і прихильниками екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Так, прихильники партії «Єдиний національний рух», заснованою Саакашвілі, застосували перцевий спрей проти грузинських мігрантів, які хотіли провести з ним зустріч. Противники екс-президента розгорнули плакати з написами «Ні нацизму» і «Міша йде геть». Унаслідок сутичок постраждала одна людина. Нагадаємо, наразі колишній грузинський президент проживає в ЄС, при цьому він не виключає свого повернення у Грузію. Тиском Вашингтона Південна Корея збільшить плату за перебування американських солдат на її території більш ніж на 8%. Країна не заперечувала різко збільшити свій внесок, а це трохи більше 1 мільярда вон, тобто 816 мільйонів євро в перерахунку. Новий договір, що має схвалити парламент Південної Кореї, розрахований на один рік, повідомили у Міністерстві закордонних справ у Сеулі. Нагадаємо, у Південній Кореї дислоковано 28,5 тисяч американських солдатів для стримування військової загрози, що надходить від Північної Кореї. Оскільки переговори про розподіл витрат на їхнє утримання тягнулися не один місяць, консервативні кола Південної Кореї побоювались, що США зможуть скоротити свою військову присутність у цій країні. Шимпанзе утекли з клітки за допомогою гілки. Тварини використовували гілку від дерева як драбину, щоб залишити свій вольєр у зоопарку. Сталося це у звіринці Белфаста у Північній Ірландії. Повідомляється, що вітер зламав кілька гілок дерев, що ростуть на території, і тварини використали найбільшу з них як сходи, притуливши її до стіни. У результаті один шимпанзе залишив вольєр на короткий період часу. Він прогулявся по доріжці, де ходять відвідувачі, і повернувся до родичів. Інші тварини залишилися сидіти на стіні вольєра. Вони розумні примати і знають, що вони не повинні виходити зі свого вольєру, тому повернулися самі, зазначив керівник зоопарку. Тіло культового співака Майкла Джексона можуть ексгумувати для проведення ДНК-експертизи. Привід – нові звинувачення на його адресу щодо сексуальних домагань. Нова хвиля обурення виникла після прем'єри документального фільму «Покидаючи Неверленд». В основі історії – розповіді двох чоловіків, які заявляють, що стали в дитинстві жертвами сексуального насильства Майкла Джексона. Всього про випадки домагань з боку померлого артиста заявили вже 11 осіб, яким на момент ймовірних інцидентів було від 7 до 14 років. Жодних офіційних коментарів від родичів, музиканта чи слідчих органів наразі ще немає. Нагадаю, в червні цього року буде вже 10 років, відколи музиканта не стало. Таким видався день вівторка, 12 лютого, в Україні та за її межами. Не перемикайте, адже далі на вас чекає ще багато цікавого. Побачимося в цій студії о 20:30.